Північна Корея, ймовірно, сподівається, що її війська матимуть можливість удосконалити наступальну доктрину, випробовувати свої системи зброї проти супротивника із Заходу, отримати досвід управління та навчитися керувати безпілотниками і системами радіоелектронної боротьби на сучасному полі бою. Пхеньян, ймовірно, сподівається, що будь-які навички, отримані його військами під час війни в Україні, дадуть наступальну перевагу у майбутніх конфліктах, зокрема на Корейському півострові. Фактична здатність північно-корейських сил засвоювати уроки, отримані на полі бою, повністю залежать від того, як російське командування використовує північно-корейську живу силу. Якщо Росія використовуватиме північно-корейський персонал як гарматне м'ясо, так зване, втрати яких, напевно, зазнають північно-корейські війська, підірвуть будь-які уроки з поля бою, що їх Пхеньян сподівається отримати. Північна Корея, можливо, використовує свою дедалі більшу співпрацю з Росією, аби зменшити свою залежність від Китайської Народної Республіки, таким чином зменшуючи важелі впливу Пекіна на північно-корейський режим. Зменшення впливу КНР на Північну Корею, скоріш за все, призведе до зниження стабільності Корейського півострова і поставить під загрозу ширший Азіатсько-Тихоокеанський регіон, оскільки КНР використовує свій вплив для стримування агресії Північної Кореї. Нещодавня угода про партнерство Північної Кореї та зміцнення відносин з Росією можуть допомогти КНДР просунутись у розвитку програми ядерної зброї, навіть якщо російська допомога не матиме форми прямої технічної допомоги програмі. Можливо, Пхеньян намагається забезпечити виконання зобов'язань Росії щодо оборони у випадку конфлікту на Корейському півострові в рамках більшої компенсації за направлення такого великого контингенту північнокорейських військ у повністю чужий конфлікт. Угода про взаємну оборону Росії та Північної Кореї від 24-го року може дозволити Росії уникнути введення військ у міжкорейську війну, так звану. Оборонна угода Північної Кореї з Росією підвищує довіру та ефективність її погроз і примусу щодо Південної Кореї, підсумовують аналітики Американського інституту вивчення війни. Видання Newsweek тим часом писало, що за інформацією розвідки Південної Кореї, північно-корейські військові користуються у Росії підробленими документами, у яких стверджується, що вони є мешканцями регіонів Сибіру. Детальніше про ситуацію на міжнародній арені, ті виклики, які постають перед Україною та цивілізованим світом, говоримо далі із нашим гостем. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок уже є з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітання. Вам дякую, що традиційно приєднуєтеся до наших етерів і рада вас бачити. Навзаєм вітаю вас, друзі. Слава Україні! Героям слава! Низку подій назбирала команда 24-го каналу саме до цієї неділі, у яку з вами спілкуємося. І хочу почати із так званого колективного заходу, із тієї події, на яку очікує, ну, принаймні, з якою спостерігає точно увесь світ. Це вибори президента США, які мають відбутися наступного тижня, 5 листопада. Кандидати якраз завершують свою передвиборчу кампанію, подекуди вона виливається у певні скандали, але загалом ось цю передвиборчу кампанію і ось ці настрої перед виборами у Сполучених Штатах Америки, як можемо оцінити, які найбільші виклики в тому, що відбудеться наступного вівторка, вбачаєте саме ви? Ну, дуже складне запитання, як на мене, бо я, ну чому складне? Складне для пояснення широкій аудиторії, бо, на превеликий жаль, українське суспільство розділилося навпіл. Одні там вболівають за Трампа, а інші вболівають за Камалу Харріс. Таке складається враження, що вибори не в США, в Україні. Ми, ну, спостерігаємо за цими виборами через призму української політики. Ну, справедливо, нам же ж треба розуміти, як американці будуть нам допомагати далі, як вони будуть нас підтримувати, але американські вибори – це про Америку, це не про Україну. Друзі, ми повинні це розуміти, тому зараз я дивлюся на цю всю історію США, саме, ну, намагаюсь принаймні, все-таки через призму американських інтересів у світі, а вони для мене особисто очевидні. Америка прагне, незалежно від того, хто її очолює, республіканці чи демократи, залишатися одним із провідних гравців геополітиці, залишати свій вплив. Вони змінюють свою зовнішню стратегію, що стосується врегулювання конфліктів на планеті по відношенню того, як то було, наприклад, за часів В'єтнамської війни, війни в Іраку, в Афганістані. Зверніть увагу, що військових безпосередньо американців, які беруть участь у якихось військових діях десь на землі, немає.